Дивіться у фактах. Терористи в паніці. Бойовики зі Слов'янська готують коридор для відступу до Росії. В регіоні все ще неспокійно. Збройні сили показали авіаційну міць країни. На Миколаївщині проходять масштабні навчання повітряних сил. 25 травня Суми готуються обрати і президента, і мера. Про лідерів виборчих перегонів та підготовку міста довели виявлення матеріал Наталії Жуковської. На Дніпропетровщині люди задихаються від диму. Там четвертий день горить сміттєзвалище. Рішенням суду його закрили, але сюди і досі звозять непотреб. Моє вітання, з вами «Факти» оперативно про головні події ранкової середи. Бойовики на сході в паніці. Після того, як Донбас сказав «ні» терористам, вони, схоже, втратили будь-яку місцеву підтримку. Напередодні під час страйку проти крові та насилля сепаратисти намагалися залякати патріотів, трощили автомобілі, напали на автобус гравців шахтаря, хотіли викрасти священика, який дав наказ бити у дзвони, але їм це не вдалося. Та й заклик терористів до мешканців прийти на мітинг до обласної адміністрації результату не дав. До того ж, сьогодні о 12 і Донбас знову страйкуватиме. Вже є інформація, що бойовики у Слов'янську готуються до відступу. Коридор для виведення частини бойовиків готують їхні лідери. Екстремістів намагатимуться відвести від Слов'янська на територію Росії. Про це заявив Дмитро Тимчук, керівник Центру військово-політичних досліджень. Прориватимуться терористи на кордоні в районі Дмитрівки. До сусідньої країни вивезуть і тіла загиблих екстремістів. Нині у Слов'янську переповнений морг. Саме тому в районі терміново зводять нові блокпости, твердить Тимчук. Прикордонним нарядом відділу прикордонної служби Дмитрівка Донецького загону поблизу населеного пункту Кожевня виявлено два вантажні автомобілі з бетонними блоками та автокран, що встановлював блоки на дорозі. Поряд із автомобілями перебувало кілька десятків озброєних людей. При спробі прикордонників наблизитися до місця зупинки транспорту, невідомі здійснили попереджувальні постріли вгору. Із Луганської області, твердять прикордонники, сюди також прибуло кілька десятків бойовиків. Найімовірніше – для підсилення блокпостів. 11 окружних виборчих комісій захопили терористи на Донеччині та Луганщині і можуть взяти під свій контроль ще 8 ОВК. Практично паралізована робота трьох комісій – це 42-го округу, поміщення збирательної комісії зайнято і опечатано 43-й округ. Там комп'ютерна техніка і все остальне забрано. Самопроголошений мер Слов'янська Пономарьов заявив, що місто переживатиме складні дні, тож слід вивести дітей з небезпечної території. Він не визнає невиплати пенсій та соцдопомоги на території міста. Сергій Тарута, голова Донецької ОДА, повідомив, що у Слов'янську та Краматорську людей пограбували бойовики. Виплати затримуються не лише через напади на інкасаторів, а й внаслідок захоплення екстремістами адмінбудівель. Тож Тарута закликав засудити екстремістів, зберігати спокій і не піддаватися на провокації. Ксенія Міляєва, Оксана Худицька, «Факти», ICTV. Ситуація в Україні – одна з головних тем планового 171-го засідання начальників генштабів країн НАТО, що відкривається сьогодні у Брюсселі. В рамках зібрання представники 28 країн, що входять до Альянсу, обговорять зі спеціальними партнерами Україною та Грузією перспективи поглиблення прямої співпраці між вояками і, зокрема, спільні тренування та маневри. Завтра на зустрічі перше питання порядку денного – криза між Україною та Росією. В НАТО говоритимуть про те, як вона впливає на Альянс і наскільки він готовий протистояти різним викликам у світі. Нагадаю, в понеділок в штаб-квартирі НАТО відбулося засідання спільної робочої групи «Україна-НАТО» з питань воєнної реформи. Захід обіцяє у цьому процесі консультативну підтримку своїх фахівців, які допоможуть підняти армію та інші структури до сучасних стандартів. І сьогодні на закрите засідання збирається Рада безпеки ООН у повному складі, а це означає, що представники від Росії теж там будуть. Вже відомо, що одне з головних питань – підготовка до проведення виборів президента в Україні. А от візит Путіна до Китаю виявився невдалим. Підписали 47 документів, але головних у цьому переліку немає. Про експорт газу не домовилися. І ще одне, не менш важливе, господар Кремля не зміг умовити Піднебесну дати гроші на побудову мосту через Керченську протоку. Між тим у світі активно підтримують вибори в Україні.
Нинішні вибори в Україні найскладніші, але й найважливіші в її історії. Про це йдеться в доповіді Американського національного демократичного інституту. У ній також відзначено, що попри ситуацію на Сході, короткі терміни і неможливість організувати голосування в окремих районах, загалом держава підготувалася непогано. Вибори стануть початком стабілізації в Україні, сподівається німецький міністр закордонних справ Франк-Вальтер Штайнмаєр, який зустрічався напередодні з виконувачем обов'язків глави українського МЗС Андрієм Дещицею. Ми сподіваємося, що в будь-якому разі ці вибори позначать старт стабілізації в Україні. Я радий, що перед ними провели круглі столи. Це хороший знак, бо вони відбулися того тижня, який передує голосуванню. І я ще раз повторюю, важливість цих перегонів складно переоцінити. І це розуміють не тільки в Німеччині чи Європі. Розуміють там і те, що нашу країну треба підтримати у протистоянні з агресивним сусідом. До цієї теми звернувся американський віце-президент під час переговорів із румунським міністром оборони. Те, що зробила Росія, насильство не тільки над суверенітетом України, а й над фундаментальними принципами, за які ми боролися у 20-му сторіччі, які здобули. Йдеться про те, щоб європейські кордони більше ніколи не змінювалися за допомогою зброї. Тому ми продовжуємо засуджувати незаконну окупацію Росією Криму та її нинішні намагання дестабілізувати Україну. Світ має спільними зусиллями допомогти Україні стати на ноги в економічному плані. Про це говорили напередодні польські та словацькі президенти. Парович згадав і про можливе приєднання нашої країни до європейської спільноти. Україна в дуже складній ситуації. Ми всі повинні їй допомогти. Однак насамперед Україна має допомогти собі сама, особливо через стабільність у внутрішніх відносинах, зробивши висновки з того, що сталося, аби українські громадяни знали, що мають відповідальних політиків, і вони повинні також приєднатися до Євросоюзу. А польський президент Броніслав Комаровський похвалив словаків за сприяння Україні з реверсними поставками газу і заявив, що Словаччина може відіграти у цьому процесі головну роль. У Євросоюзі серйозно зайнялися зменшенням і власної залежності від російського газу. Сьогодні керівництво ЄС говоритиме про це на конференції під назвою «Торуючий шлях європейській стратегії енергетичної безпеки». Натомість Путін, розуміючи серйозність намірів європейців, намагається прилаштувати російський газ на азійському ринку за європейську ціну. Однак не дуже успішно. Протягом свого нинішнього візиту до Китаю Путін сподівався підписати багатомільярдну угоду на постачання блакитного палива. Однак Пекін, пропонована росіянами ціна, не влаштовує. Не вдалося господареві Кремля переконати китайців взяти участь і у будівництві мосту через Керченську протоку, що має з'єднати територію Росії з відібраним в України Кримом. Оксана Лотоцька, «Факти ICTV». Президентські вибори критично важливі для України. Про це йдеться у редакційній статті «Нью-Йорк Таймс». Видання пише, на перший погляд ситуація в нашій державі заспокоюється, зокрема і на Сході, але це оманливо. Москва та її агенти мають можливості зірвати вибори. На думку «Нью-Йорк Таймс», дуже важливо, що проголосували всі регіони, і у Кремля не було підстав казати, що в Києві нелегітимний уряд. А новий президент одразу ж має почати відновлювати країну, які останніми місяцями завдали величезної фінансової та соціальної шкоди. Глава держави також повинен побороти корупцію та кумівство при призначеннях на посади. Китай не хоче дорогого російського газу і вимагає зниження цін. Про це пише Wall Street Journal. Президент Путін привіз у Пекін договір про постачання газу. Однак китайці одразу відкинули середньоєвропейську ціну. Москва опинилася у глухому куті. В Європі споживання російського газу падає, а вже скоро надійде скраплений газ з Америки. Тому єдиний, хто може купувати великі об'єми – це Китай. Але той може диктувати умови і відповідно вимагає низької ціни. На території України немає битви між Москвою та Вашингтоном. Все це версія невігласів, заявляє Олівер Булох на сторінках інтернет-видання «Гардіан». Криза в Україні, на думку автора, розпочалася не з моменту втечі Януковича, а ще у 91-му році. І нові правителі, замість того, щоб побудувати стабільне суспільство, засноване на верховенстві закону, почали виводити своє багатство в офшори. Все це вина Заходу, запевняє Олівер Булох. Це була не Росія проти Заходу, тут приєдналися усі. На думку автора, версія війни між Заходом та Сходом вигідна Кремлю лише тому, що Москва боїться вступу в НАТО єдиної та стабільної України. Саме тому, пише Булох, Росія переховує Януковича та погрожує не визнати вибори, що відбудуться 25 травня.
Окрім президентських, не забуваємо, що і вибори місцеві відбудуться 25 травня. Напередодні ми аналізували ситуацію в Одесі. Там не гребують чорними технологіями задля перемоги. А сьогодні у фактах Суми. Передвиборча кампанія там проходила мляво. Лише минулого тижня кандидати активізувалися. За 4 дні до виборів експерти не виключають сенсацій та гучних заяв. Самі ж городяни хочуть більше садків та шкіл, спортивних секцій, якісних доріг. А ще підтримають того, хто гарантує безпеку та спокій. 13 кандидатів – саме стільки охочих позмагатися за крісло градоначальника Сум. Проте експерти відзначають, більшість з них технічні, реальних кандидатів лише двоє. Один з них – 31-річний Анатолій Жук, кандидат від команди колишнього мера Геннадія Мінаєва. Нині директор управління земельних ресурсів у міськраді. У разі перемоги обіцяє повну економічну та фінансову незалежність місту. Суми планує розбудовувати, але історичні райони обіцяє не руйнувати. Його конкурент – нинішній виконувач обов'язків мера Бютівець Олександр Лисенко. У планах 43-річного колишнього військового реформувати житлово-комунальне господарство, зробити дороги, відновити роботу ліфтів, побороти корупцію та наповнити місцевий бюджет. Каже, за 2 місяці при владі вже зробив чимало. Внутрішньоквартальні дороги і тротуари. Це 20 років не робилося. Ми починаємо це робити. На наступний день виборів ми починаємо це робити. Якщо ми сьогодні будемо робити це до виборів, скажуть, що ми за асфальт купуємо голоси. Та у сумчан своє бачення розвитку міста у найближчі роки. Кажуть, підтримують того, хто гарантує безпеку та спокій. І називають свої побажання. В таких мікрорайонах, густо населених спальних, у нас нет ні садиків, ні школ. Тобто, дуже переповнені класи, тобто, групи дітські по 40 чоловік, то це нереально. Наверное, в спорт надо больше вкладываться. То есть детям негде нечем заниматься-то, по сути. Дороги у нас, подивіться, які страшні. Людей беруть гроші з людей, а толку нема ніякого. Понимаете? Оце б хотілося такого хазяйственного мера, щоб він відповідав за свої вчинки. Експерти кажуть, цьогорічні вибори мера найдешевші в історії. Агітації на вулицях та у ЗМІ практично немає. Кандидати йдуть в народ. Ключові кандидати, оця тройка, четверка, які мають, скажімо, 5 і вище відсотків, вони завжди ходять постійно, кожен день по дворам. І це, між іншим, цю тактику Мінаєв придумав у 2005 році, коли балотувався в мери. В Сумах він ніколи не працював на виборах, він завжди шкодив. Тобто тут вигравали всі, хто йде у двори і хто спілкується з людьми. Вся виборча кампанія у Сумах проходила мляво, розповідає політолог. Лише минулого тижня кандидати активізувалися, почали взаємне обливання брудом. Заради рейтингу за 4 дні до виборів експерти не виключають сенсації та гучні заяви. У місті ж повним ходом облаштовують виборчі дільниці. Завозять матеріали для монтування виборчих кабін, канцелярію, столи та сейфи. Це приміщення, в якому будуть зберігатися бюлетні. Для пані Марії ці вибори 6-ті, її дільниця – одна з найбільших у місті. Сюди прийде голосувати понад 2000 сумчан. Цьогорічні вибори пройдуть без камер спостереження. За порядком на кожній з дільниць слідкуватиме лише по 2 правоохоронці. У них вже чимало зауважень. У нас 1-й поверх і потрібні бути решітки на вікнах. Їх немає, а також немає пожежної сигналізації. Це були нам такі зауваження, але, звичайно, це проблема багатьох дільниць. Дай Бог, щоб не було ніяких провокацій. Загалом у місті 133 дільниці. Через стислі терміни кампанії частина з них недоукомплектовані кадрами визнають у Кружкомі. Забирає час і оренда дільниць у приватних структур, адже комунальні господарства є не у всіх районах міста. Та попри складнощі, обладнати дільниці, запевняють, встигнуть усюди. В останню чергу виборчі пункти облаштують у школах, аби не заважати навчальному процесу. Та у цьому храмі науки дорослі дискусії між школярами вже й без того. Ці семикласники знають, яким має бути і їхній мер, і президент. Мы хотим такого президента, чтобы он сделал нашу страну лучше. Чтобы этот президент был очень честным и не таким, как были предыдущие президенты. Чтобы наш будущий президент развил экономику нашей страны, как, например, в Америке. Я не буду лезть в политику, но мне кажется, что лучше всего, чтобы у нас был мир. Потому что мир – это самое важное, что есть на Земле. З Сумщини Наталія Жуковська, Ілля Кондратенко, «Факти ICTV». І найголовніші теми сьогоднішнього дня – матеріальна допомога постраждалим та забезпечення житлом. Кабінет міністрів сьогодні засідатиме у Миколаєві, де вибух зруйнував багатоповерхівку. Європейські стандарти судової незалежності. Рада Європи покаже представникам української Феміди, як реформу провести. Захист бюлетенів, протоколів та виборчих урн. Комітет виборців розкаже про реальні загрози фальсифікацій. Українсько-російська криза та її наслідки. Сьогодні у Брюсселі збираються міністри оборони країн НАТО.
Ну, а ми вже шукаємо нові факти. Наступний випуск о 8:45. Дивіться, читайте нас на сайті Факти ICTV.ua. Вдалого ранку вам.